першу чергу Дениса вітаю. Справді на користь нашої команди, це перший момент. І другий, що очікували, що саме з таким рахунком залишити ця гра. Бо гра, в принципі, була близько на серйозно. Ну, насправді ніколи не можна очікувати там якийсь конкретний рахунок. Але в цілому перебіг гри був приблизно такий, як ми розраховували, тому що в нас була задача акуратно зіграти в перші хвилини, щоб витримати там натиск суперника. Ми знали, що в них підготовка не така сильна, що ми можемо їх, як то кажуть, перебігати в другому таймі, тому ми з перших хвилин зіграли доволі обережно. Від захисту більше в такий комбінаційний футбол без швидких переходів. І в принципі втримали комфортну перевагу, а в другому таймі в нас вийшли свіжі гравці, і ми вже почали грати більш динамічно з закитаннями, більш швидко і реалізували нашу перевагу в фізиці. Ну так, загалом, в принципі, це приблизно те, на що ми розраховували. Тобто ваша задача першочергово була вимотати суперника і сказати, свої так. Сили більш так. Грамотно розподілити так. На цей поєдинок, це принесло плоди. Дякую. Дякую.